Кількість випадків зараження смертельним коронавірусом скорочується, заявили у Національній комісії з охорони здоров'я Китаю. Однак напередодні зафіксували майже 15 тисяч нових заражень. Лікарі пояснюють, вносять до звітів не лише підтверджені випадки, а й тих, у кого щойно виявили симптоми. Від недуги померли понад 1300 осіб, вилікувалися майже 6 тисяч. Кількість хворих у глобальному масштабі вже понад 60 тисяч. Країни вдаються до запобіжних заходів. В Іспанії скасували найбільшу і найпрестижнішу міжнародну виставку мобільних технологій. А от знаменитий карнавал у Ріо-де-Жанейро відбудеться. Багато людей приїздить звідусюди на карнавал, тож з огляду на те, що хвороба передається повітряно-крапельним шляхом, звісно, є небезпека зараження. Та організатори забезпечені захисними засобами, медзаклади мають усе необхідне.